Корупція у всіх державах у всі часи була гальмом економічного розвитку. Ніхто не хоче працювати з країнами і тим більш допомагати їм, якщо заздалегідь відомо, що ця допомога піде не на благі цілі, а буде розтягнута по кишенях запозятливих та жадібних чинуш. Словаччина на зорі свого становлення не була виключенням. Це програма «Персони століть» і я, Тарас Загородній, вітаю вас. Середини 90-х Словаччина стала єдиною країною Вишградської четвірки, які відмовили у вступі до Організації економічного співробітництва та розвитку. ЄС відклав її включення в список своїх потенційних членів. Причина – популізм, корупція, кумівство у владі. В результаті – зростання інфляції, безробіття, неплатежі, суцільне банкрутство і так далі. Знайома ситуація, так? А як же вийшла Словаччина з цього колапсу? Економічної стабільності Словаччині вдалося досягти саме завдяки реформам. Архітектором непопулярних, але ефективних реформ називають Івана Міклоша. Його послужний список в уряді Словаччини досить значний. У різні роки, починаючи з 91-го року, він був міністром приватизації, віце-прем'єр-міністром економіки і міністром фінансів. Головними напрямками реформ стали держбюджет, податкова і пенсійна системи, охорона здоров'я, ринок праці і децентралізація. Словацькі реформатори були впевнені, що ключем до розвитку національного господарства є економічна свобода і ефективні державні інститути. Тому головним інструментом стало фіскальні стимули. Шляхом переходу на європейські стандарти бухгалтерії зробили прозорим бюджет. Впровадили програмне фінансування і планування на 3 роки. Це дало можливість контролювати витрати в держустановах і уникати боргів перед центральним бюджетом. Завдяки цьому вдалося впровадити систему ефективного управління держборгом. В результаті кадрової реформи Міністерство фінансів скоротило 30% співробітників. При цьому ефективність роботи не знизилась. З 2000-го словацький Мінфін став членом Європейської фундації якості в управлінні. Однією з важливих реформ стала децентралізація. Зменшувався розподіл грошей з центру і перейшов на місця. Місцеві бюджети перейшли на самофінансування з податків. Місцеві громади отримали свої бюджети, більше податків, що дало можливість спокійніше вирішувати важливі питання. У поліпшенні бізнес-клімату велику роль відіграла податкова реформа і боротьба з корупцією. Це був важливий крок, спрямований також і на забезпечення макроекономічної стабільності та зменшення бюджетного дефіциту. Головні моменти податкової реформи. Єдина ставка оподаткування – 19%. До реформи було 5 різних ставок – від 10 до 38 для фізосіб і 25% для юросіб. ПДВ – 19%. До реформи – 14,20%. Ліквідація податків на спадщину з операцій з нерухомістю. Скасування майже всіх винятків спеціальних ставок і режимів. В результаті реформ в країну прийшли інвестори. Привабливим для нього були не тільки низькі ставки і простота нової системи, але й найнижчий в ЄС податок на капітал. Сьогодні маленьке Словаччина – світовий лідер з виробництва автомобілів на душу населення. Тут побудували свої заводи Volkswagen, Peugeot, Kia Motors. В Україні розмістили виробництво великі виробники побутової техніки – Samsung, Sony, Whirlpool. Пенсійна реформа передбачала введення дворівневої системи, солідарна пенсійна система, загальнообов'язкова і накопичувальна, і добровільна накопичувальна. Добровільні внески не оподатковуються і в разі смерті накопичуюча передаються у спадок. Тільки за перший рік такі внески зробили понад 1,5 мільйона словаків. Нова система пенсійного забезпечення дозволяє вийти на пенсію раніше або пізніше з вирахуванням або додатковим 0,5% від загальної суми на кожен місяць. Пенсії у Словаччині підлягають індексації в залежності від рівня інфляції і зростання середньої зарплати. Після цього політики перестали спекулювати голосами пенсіонерів перед виборами. Разом з тим зріс і пенсійний вік до 62 років для чоловіків і жінок. Охорона здоров'я в Словаччині до реформи була схожа на українську. Низька якість послуг, корупція, неефективне управління. Словаки ввели плату за послуг, бюджетне обмеження в системі, поділ базового набору медичних послуг, які фінансуються за рахунок обов'язкового страхування, переформатували установу охорони здоров'я в акціонерне товариство. Не можна виділити єдиний головний крок або інструмент для залучення інвесторів, говорив Міклош. Важливо мати пакет стабілізаційних заходів і структурних реформ, які поламають негативний економічний тренд і підіймуть віру в надійність національного господарства, як в самій країні, так і за кордоном. Це була програма «Персони століть». До наступної зустрічі!